Ой, у лісі на полянці стояли повстанці. Ще один повстанський хіт, який написаний на основі реальної події. Можливо, ви навіть чули цю пісню. А може й не здогадувались, як були написані ці рядки. До сьогоднішнього дня. Вітаю, це платівка меломана. Повстанська композиція була написана трьома дівчатами із карпатського села Бусовисько у 1946-му. Вони стали свідками розправи московського батальйону над місцевим загоном повстанців. Кажуть, це, напевне, була зрада, бо московити неочікувано напали, розстрілявши усіх партизанів. І того ж дня народились слова сумної композиції. Стояли повстанці, посходились до потічка вбиватися в рай. То була неділя, 20 липня 1946 року. Авторки пісні розповідали, що того дня до села зайшли місцеві партизани. Розмістилися біля річки і почали вмиватися. Як раптом на них напали московити. Кажуть, це була зрада, бо шлях, яким рухалися вороги, знали тільки місцеві. Так чи інакше, того дня в нерівному бою полягли усі місцеві повстанці. Не котрися помивали, не котрі ще спали. Більшовицького нападу вся не сподівали. Пісня була складена того ж дня. А вже наступного, коли помер останній повстанець, якого було поранено в цьому бою, Кость Степанія, Гурин Ярослава та Гурин Ганна додали до пісні ще два куплети про повстанця з позивним Орест. Первинна мелодія пісні була взята із відомого твору «Думи мої, думи мої». Молоді дівчата і не думали створювати власну мелодію. А згодом пісню почали переспівувати, і вона отримала власне звучання. До речі, її виконують і зараз у різноманітних обробках. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці. Сходились до потічку вмиватися вранці. Вода, а на ній червоний хрест. У неділю вранці так невинно тоді впало славних три повстанці. Учасники Дрогобицького гурту «Соколи», який був популярний у 90-ті, додали до свого репертуару українські народні, козацькі та повстанські пісні. Так переспівали і композицію «Ой, у лісі на полянці». Нове звучання, хіт «Ой, у лісі на полянці» отримав від гурту «Пацики з Франика» у 2022 році. Загалом гурт випустив серію повстанських пісень. І ця композиція стала другою у виконанні під бандуру. Ця версія однозначно варта вашої уваги. Слухаємо повстанську композицію «Ой, у лісі на полянці» від гурту «Пацики з Франика». Ще побачимось в платівці меломана. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці. Посходились до потічку вмиватися вранці.
розходились до потічку милатися вранці. Декотрі ся повмивали, декотрі стояли, більшовицької навалися не сподівали, більшовицької навалися не сподівали. Кулемети терескочуть, мов ті навіжені, крикнув сотник Соловейко, хлопці я ранений, крикнув сотник Соловейко, хлопці я ранений. Упав козак, упав орел, упав Соловейко, крикнув слава Україні, будь здоров, маменько, крикнув слава Україні, будь здоров, маменько. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічку вмиватися вранці, посходились до потічку вмиватися вранці.